Здравствуйте, друзья мои. Ну что ж, нам объявили, если не мат, то очень сильный шаг. Да-да, я о том, что, вопреки ожиданиям многих, Соединенные Штаты все-таки проголосовали в своей нижней палате за предоставление помощи Киеву. Ну, понятно, что еще нужно пройти через Конгресс, вот, но это будет во вторник. В Конгрессе уже из 100 голосов 70 уже гарантированно, как говорится, за, просто-напросто это решение проштампуют. То есть очень умно получается такое вот минимальное воздействие с максимальным результатом. Враг получает те самые 155-миллиметровые снаряды, дроны разных назначений, в том числе и дальние. Вот я очень внимательно слежу за новостями с фронта. Ну вот ребята говорят, что за время вот этого полугодового снарядного голода, ну, меньше, чем полгода, ну вот враг очень хорошо насобачился применять вот эти вот дроны, особенно ФПВ и остальные дроны ударно-разведывательные. То есть компенсировать нехватку снарядов, вот, собственно говоря, с помощью вот этих БПЛА «Камикадзе» и точности ударов, которые тоже наводятся с этих беспилотников. Вот, ну, все прочие, так сказать, фантики и ништяки, которые они получили, вы знаете. Это и выбивание Российской Федерации с рынка Европы, так сказать, перерезание северных потоков, выметание нас из Закавказья, нашего влияния, вот, соответственно, укрепление такой бандеровской идентичности на Украине, отдрейфование от нас, собственно говоря, на страны СНГ, вот, там, собственно говоря, местные правящие круги тоже считают, что как-то вот не надо. Вот на Украину глядят, ну вот нам типа не надо такого. Вот это тоже играет, собственно говоря, на руку не нашему врагу. То есть, если Украина еще продолжит дальше воевать, ну, это уже будут такие очень-очень большие и приятные бонусы. Вот. И, кроме того, вы учтите, уже сейчас Запад фактически повесил на Российскую Федерацию огромные расходы по ликвидации разрухи на Украине. Но если блицкрига не случилось, ну вот если все перешло к вот такой вот позиционной войне, когда мы движемся, когда наши войска движутся по русскому Донбассу, вот, вынужденно, так сказать, ввязываясь в тяжелейшие городские бои, за ними остается такой пояс развалин. Вот, понятно, что дальше все это будет восстанавливаться, естественно, за наш счет, не за счет наших резервов. Резервы они уже отняли. Они тоже считают, что это такие вот цемент, или как, знаете, как раньше мафия делала цементные ботинки, да, чтобы они утягивали человека на дно. Вот они считают, что они что-то подобное уже сделали. И эти планы, я подчеркиваю, нужно будет сломать. Вот, они показали уже, так сказать, считают, я становлюсь на позицию, опять же, их мозговика, что Москва не сумела продемонстрировать привлекательные модели развития, которая бы могла привлечь соседей, в первую очередь, фактически с нами единородную, один народ живет в Украине. То есть, на самом деле, не очень приятно, так сказать, но надо учитывать, быть объективным. В Семенівці закріпилися, вони, виглядає на те, що на правому березі вже. І розуміємо, що Новобахмутівка, там теж все непросто. І повідомляють теж про просування там, поруч в Соловйовому. Як ви розцінюєте, чи можна буде, чи вдасться зупинити їх саме, власне, в тому вузькому місці, в напрямку на Очеретине і не допустити просування? Дійсно, ситуація якраз на цьому, на Покровському напрямку, зараз залишається найбільш складною з огляду на ту динаміку, яку ми бачимо впродовж декількох днів, починаючи, напевно, з 20 квітня. Тобто, фактично, зараз ворог намагається просуватися в Очеретиному і далі на захід в бік населеного пункту «Прогрес». Це зусилля, які у ворога зараз підтримані значною кількістю особового складу. Там за цим напрямком у противника, я думаю, десь трьохкратна перевага в живій силі. Туди він скидує свої резерви. Навіть там з'являються оці перші частини новосформованої 27-ї дивізії. Тобто, фактично, зараз ворог основні зусилля кидає на Очеретине і насамперед на розширення цього вклинення. Тому що ми знаємо, що
бойові дії йдуть і в Новоклинному, і в далі від Новобахмутівки. Ворогу вдалося залізти в Новобахмутівку. І фактично це Новоклинова і Новобахмутівка. Це два населених пункти, які розташовані на північ і на південь від Очеретиного, аби розширити оце вклинення і ускладнити якісь там контратакуючі дії, які можуть бути з української сторони, аби перерізати це вклинення. Але, повторюю, зараз ситуація така, що зараз ми проводимо оборонні дії. Оці півроку з затримкою боєприпасів, всього іншого, вони вплинули на наші спроможності. Зараз ми насамперед вимушені утримувати противника за рахунок живої сили і особового складу. І ми бачимо, що не завжди це відбувається. Ми знаємо там історію там по 115-й бригаді, де якраз особливості оборони цієї бригади вплинули на просування противника в Очеретиному, про дії, які здійснювала 47-ма бригада, аби утримати просування противника. І це зараз вдається. Там зараз розгорнута 100-та бригада, яка так само діє на цьому напрямку в зоні Очеретиного. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що якщо противник буде мати подальшу перевагу і військове керівництво України оцінить ризики і наслідки, то не можна виключати, що у разі там загрози для нашого групування, яке там тримає лінію оборони від Бердичі і вниз, там то через Орлівку, Семенівку і далі на південь, то може бути ухвалено рішення про відведення наших військ на другу лінію оборони, яка там у нас підготовлена, йде там по лінії, якщо не помиляюсь, там Прогрес, Карлівка, Комишівка, це якраз вздовж водних перешкод. Ця лінія оборони підготовлена, це ми знаємо, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз основні зусилля наших військ керовані на те, аби максимально завдавати ударів по противнику, здійснювати знищення його живої сили і утримувати противника від просування. Але, повторюсь, ця ділянка якраз просування від Очеретиного, воно створює певні тактичні загрози для наших військ. І зараз головне, щоб вони не переросли в якісь там оперативні успіхи противника. Виснаження противника так само суттєве, як і в наших військ. Зараз, думаю, все буде вирішувати наявність резервів, наявність артилерії, ну і розуміння особливості оборони на цій ділянці. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.